Російський диктатор Володимир Путін прилетів із візитом до Об'єднаних Арабських Еміратів, де зустрівся із наслідним принцое Мохамедом Бінзайд Нахаяном в Абу Дабі. Про це повідомило російське пропагандистське агентство Рияновости Російський Інтерфакс. Деталі Путін заявив, що відносини між країнами вийшли на безпрецедентно високий рівень, а ОАЕ – головний торговий партнер Росії в арабському світі. Також Путін повідомив, що обговорить із колегою Палестино-Ізраїльський конфлікт і війну проти України. Водночас прес-секретар Дмитро Песков заявив, що протягом усього польоту до посадки в Абу борт Путіна супроводжували винищувачі Су 35С. Для авіаційного супроводу президентського літака були отримані спеціальні пролітні дозволи від держав, над територією яких здійснювався проліт, сказав він.